18-й виборчий округ простягається вздовж вулиці Ватутіна, Конституційної, Симбірцева, охоплює невеличку частину вулиці Мусорського та чимало інших. На території налічують близько 9 тисяч виборців. Мікрорайон забудований переважно п'ятиповерхівками, які були зведені в різні роки, а тому й не завжди схожі одна на одну. Наприклад, такі будинки, як по вулиці Мусорського, звели всередині 50-х років. А ось такі забудови, як на вулиці Міжпланетна, є набагато молодшими. Їх вік до 50 років. Поруч з багатоповерхівками знаходиться приватний сектор, який є тим самим осередком затишку та спокою, що необхідний для відпочинку від невпинної метушні міста. Гарним місцем для сімейного дозвілля є невеличкий сквер, що знаходиться на 44-му кварталі. Місцеві і приїжджі криворіжці з інших районів залюбки проводять там свій вільний час, а тутешні і того вважають його справжнім райським куточком. Мені подобається цей маленький райський оголок, він схожий як во Львові чи в Чернівцях, в Ужгороді. Ось такий, це саме. У нас на 44-му, я тут живу, проживаю, мені тут добре, удобно прийти після роботи. Просто погуляти, віддихнути з жінкою, з сім'єю. Найпопулярнішою серед відвідувачів скверу є алея закоханих. Тут тобі лавки для примирення, зустрічі та поцілунків. А чимала кількість висаджених дерев вздовж алеї створюють дуже гарну тінь. Завдяки цьому відчувається додаткова захищеність та спокій. А справжнім центром території відпочинку є музичний фонтан, який погодинно дивує малечу і дорослих своїми різноманітними мелодіями. Територію округу також є два садочки – номер 25 та 206. Проте вони не є виборчими дільницями для цього округу. Ось проголосувати місцеві можуть у Криворізькому професійному гірничо-технологічному ліцеї, Центрі підготовки та перепідготовки робітничих будівельних кадрів та в міському палаці дитячої та юнацької творчості «Горецвіт». Вісімнадцятий виборчий округ є досить невеликим відносно попередніх, але це не робить його менш привабливим та оригінальним. В цій місцевості є все – від тихого скверу до гучних місць галасливого дозвілля.